Україну не полишать наодинці в конфлікті з агресором. Масштабне турне глави Держдепу країнами Європи. Карантинна ротація. Кілька областей наближаються до червоної зони, а деякі вже пожовтіли. Готуйтеся до важкого походу. Аналітики пророкують цілковитий провал політичного курсу Кім Чен Іна. Новини на Інтрі. Олександр Васильченко. Добрий день. Російські найманці на сході країни не припиняють провокаційних обстрілів наших позицій. Сьогодні зранку неподалік Зайцево противник відкрив вогонь з підствольних гранатометів та великокаліберних кулеметів. Минулої доби на фронті зафіксували 6 ворожих обстрілів. Неподалік Невельського та Водяного найманці атакували з мінометів 82-го калібру, гранатометів та стрілецької зброї. Вогню у відповідь наші військові не відкривали. Бойових втрат серед армійців немає, запевнили у штабі. Вашингтон стурбований ситуацією на кордоні України і Росії. Про це вкотре заявив держсекретар Ентоні Блінкен. За його словами, нині на межі зосереджено більше російських сил, ніж будь-коли з 2014 року. Тому Штати підтримують тісні контакти з союзниками в Європі. Напередодні відбулися перемови. Раніше у Вашингтоні запевнили Київ, що не полишать Україну наодинці в разі повномасштабної ескалації конфлікту з боку Росії. Зокрема, і через ситуацію в Україні. Ентоні Блінкен цього тижня планує відвідати Брюссель. Про це повідомило агентство Reuters. Блінкен долучиться до міністра оборони США Ллойда Остіна, який уже почав турне країнами Європи та Близького Сходу. У столиці Бельгії держсекретар відвідає штаб-квартиру НАТО. Серед інших тем перемов – ситуація в Ірані та Афганістані. Нові записи розмов російських бойовиків, які вказують на їхню причетність до збиття Боїнга, оприлюднила нідерландська телерадіокомпанія NOS. Журналісти стверджують, що на плівках найманці підтверджують прибуття установки «Бук», з якої збили літак. Зокрема, аватажки обговорюють прибуття зенітно-ракетного комплексу в «Сніжнет» та його переміщення до Первомайська. Натомість журналісти кажуть, судячи з розмов, бойовики думали, що збили військовий, а не пасажирський літак. Проте це в жодному разі не буде пом'якшувальним фактором для розслідування. Нагадаю, Боїнг рейс MH17 із Амстердама до Куала-Лумпура збили над територією ОРДЛО у липні 2014 року. Загинуло 298 осіб. Міжнародна слідча група з'ясувала, що у літак влучили з російської установки «Бук». Країни Балтії вперше в історії повністю відмовились від російської електроенергії. Напередодні 2 дні тривало тестове відключення. Латвія припинила купувати енергію в Росії, а Білорусь припинила подачу до Литви. Одночасно через припинення поставок у Росії попит і ціни на електрику впали, у країнах Балтії навпаки зросли. Остаточно від'єднатися від Росії і сполучитися з європейськими енергомережами три країни планують у 2025 році. 7856 нових випадків COVID-19 виявили в Україні минулої доби. 287 пацієнтів померли, понад 5 тисяч одужали, повідомили в МОЗі. Найбільше інфікувань у Дніпропетровській, Харківській та Львівській областях. За останніми даними МОЗу, на межі потрапляння до червоної зони Донеччина, Полтавщина та Черкащина. Нині там Київ і 11 областей. Від сьогодні в цьому переліку немає Закарпаття. Найближчим часом його залишать Чернівецька та Чернігівська. Усе завдяки застосуванню локальних карантинних обмежень. У жовтій зоні вони найм'якші. Маски в громадських місцях, робота ресторанів з 7 до 24 години та соціальна дистанція у магазинах. Від сьогодні в Ужгороді відновлюють навчання для початкових класів. Про це повідомили у міськраді. Водночас учні середньої і старшої школи і далі навчатимуться дистанційно. Утім, із освітою онлайн в Україні не все так просто. Часто на заваді відсутність інтернету. Наші журналісти побували в селах і з'ясували, як же там навчаються діти. Прикарпаття, гірське село Соколівка. Усі хати розкинулись по схилах. Мобільний зв'язок ловить лише на вершинах, і то на деяких. Благо цивілізації, кабельний інтернет сюди протягли тільки кілька років тому, і то не до всіх помешкань. Пані Галині, мамі двох школярів, пощастило. У неї інтернет є, але працює з перебоями. Буває, збивається там, і все, і дитина не заходить, потім вона вже відстала, вчитель вже урок провів. А інтернет з'явився,
вже вчителя немає. Схожі проблеми з онлайн-навчанням і в сусідньому селі Бабин. Марія Васильівна, учителька 3 класу, каже, із 14 учнів двоє і досі без доступу до всесвітньої мережі. Сім'я незаможна, живуть високо в горах, у сім'ї тільки мамин телефон. Ним усі користуються по черзі. Я набираю маму, мама під'єднує ніхи, я працюю разом з діточками. Ці діточки чують своїх однокласників, тільки не бачать, бо в них немає зв'язку. Але проблеми з інтернетом не лише в Гуцулів. Село Вища Дубечня за 30 кілометрів від столиці. На його околиці, ось у цьому дачному будинку, живе зараз шестикласниця Марія. Як і решта учнів, дівчинка навчається дистанційно, утім, каже, дається це їй нелегко, адже інтернет тягне лише в саду. У нас тільки тут ловить займатися зумом чи мітом, а так поганий інтернет для заняття онлайн. В Україні відвідуваність уроків контролює дирекція школи. І якщо дитина без поважних причин пропускає навчання, освітяни мають звернутися до поліції. Останній такий випадок стався нещодавно на Тернопільщині. Поліція склала адмінпротокол на маму одного з прогульників. На суді безробітна жінка пояснила, що дитина не могла навчатися дистанційно, бо вдома немає інтернету. Судді її пожаліли і обмежилися усним попередженням. Юристи ж кажуть, притягти батьків до відповідальності за те, що ті не мають грошей провести інтернет чи купити дитині комп'ютер – це безглуздя. Держава може притягувати до відповідальності батьків лише в тому випадку, якщо в повній мірі забезпечує батькам можливість надавати всю необхідну допомогу своїм дітям. Батьки в інтересах дітей з малозабезпечених сімей мають повне право письмово звернутися до органів місцевого самоуправління, органів місцевої влади, для того, щоб їх забезпечили усім необхідним для навчання. Тобто це ноутбуки, комп'ютери. Якщо відмовляють, треба вимагати, щоб це обов'язково зробили в письмовій формі. Такий документ може стати козирем у суді. Галина Якушко, Жанна Дучак, Ганна Кам'янєва, Христина Гашенко, телеканал «Інтер». США вважають, що COVID-19 вийшов із-під контролю через дії Китаю. Таку заяву зробив держсекретар Ентоні Блінкен в інтерв'ю телеканалу NBC. На думку дипломата, Пекін не надав вчасно міжнародним партнерам всієї інформації про спалах хвороби. Відтак, пандемія мала серйозніші наслідки. Раніше міжнародна група експертів ВООЗ опублікувала попередній звіт про можливе походження коронавірусу. Припускають, що збудник передався від кажана до іншої тварини, а потім до людини. Після доповіді країни Заходу закликали Китай надати фахівцям повний доступ до всіх даних та об'єктів в країні. Китай визнав низьку ефективність своїх вакцин проти коронавірусу, тому там вивчають можливість поєднувати різні види препаратів. Про це заявили в тамтешньому центрі контролю над захворюваннями. Посилення ефективності в разі комбінування препаратів поки що не доведено. Цю теорію нині досліджують британські науковці. Нагадаю, китайську вакцину CoronaVac буде застосовувати й Україна. За первинними дослідженнями вона ефективна на 50%, але на 100% запобігає тяжкому перебігу. Сьогодні цю вакцину почнуть доправляти в регіони, але за певних умов Україна може відмовитись від цього препарату. Якщо зараз надійдуть документи від уряду Китаю, що вакцина не відповідає цьому критерію, вакцина буде відправлена назад постачальнику і гроші будуть повернуті в бюджет країни. Дворічна Ніколі з Києва потребує допомоги. У дівчинки епілепсія важкої форми. З кожним новим нападом мозок зазнає незворотних ушкоджень, а судоми трапляються мало не щогодини. Дворічній дівчинці потрібна термінова операція за кордоном, але грошей на неї батьки не мають. Маленька Ніколі ось вже 2 роки від самого народження страждає від сильних судом. Дівчинка народилась із ранньою симптоматичною епілептогенною енцефалопатією. Простіше кажучи, важкою формою епілепсії. Усе через недбалість лікарів. У пологовому будинку не помітили, що в породіллі негайно потрібна допомога. Через тривалий безводний період в утробі матері мозок дитини зазнав ушкоджень. Коли медики кинулися, було вже пізно. Родилася над путем кесарево сечення, тому що у нас был долгий безводный период. Врачи увидели то, что у нас уже нету жизнедеятельности ребенка. Після пологів дитина потрапила до реанімації. Лікарі навіть не давали шансів на життя. Когда я зайшла к ребенку, мене завели, у нее торчали трубки, ну, со всех сторон.
и у нее уже были судороги. У нее была низкая сатурация, большое сердцебиение, больше 200 ударов. Вот один момент, когда у нее произошла уже остановка дыхания. Каждый день я приходила по двери реанимации и думала, что я сегодня увижу. Или увижу я свою дочь живой. Однак сталося диво. Ніколь вижила. Щоправда, повноцінно жити заважає хвороба. Мозок дівчинки в постійній активності. Через це ледь не кожну годину її тіло пронизує пекельний біль. З кожної судороги у нього розрушаються нейрони. Тобто мозок, да, потихоньку вот как бы разрушается. Уровень развития Николь на самом-то деле можно приравнять к грудному ребенку. То есть она в таком постоянном сон, судороги. Батьки випробували вже більшість визнаних у світі противосудимних препаратів, але вони не допомагають. Тож єдиний вихід – хірургічне втручання. В Україні таких високоточних операцій не роблять. Подарувати Ніколь шанс на повноцінне життя зголосилися в одній із іспанських клінік. Така операція має мінімальні ризики, адже не потрібно робити трепанацію черепа. Робиться внутрішньочерепне обстеження за допомогою внутрішніх електродів. Це допомагає точно встановити епілептичний осередок, який потім ми видаляємо. Прогнози такі: більше ніж 60%, що після операції в Ніколь зникнуть напади назавжди, і 80%, що їхня кількість стане мінімальною, тобто пацієнтка зможе повноцінно жити. Операцію на мозку дитині потрібно зробити якнайшвидше, однак ціна такої процедури захмарна – 90 тисяч євро. Для родини ця сума непосильна, тож батьки просять усіх небайдужих допомогти врятувати життя їхній донечки. Тарас Пилипець, Василь Дендін, новини телеканалу «Інтер». Допомогти врятувати Ніколь може кожен, усі необхідні реквізити, а також номер телефону мами, дівчинки ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. На заводі в Ірані стався потужний вибух і збій в електромережі. Влада заявила про теракт. Об'єкт у місті Натанз – один із ключових в ядерній програмі країни. Ізраїльські ЗМІ з посиланням на джерело у розвідці повідомили, що робота заводу призупинена через кібератаку ізраїльтян. Прем'єр Беньямін Нетаньяху цієї інформації не спростував, але й не підтвердив. Він заявив, що припинення іранської ядерної програми – одне з головних завдань уряду. У Туреччині успішно протестували ракетний двигун для космічної програми. Гібридна установка витримала вогневі випробування. Перший запуск запланували на травень. У 2023 році, до сторіччя Турецької республіки, Анкара планує спорядити на місяць безпілотний літальний апарат. А на наступному етапі висадити на поверхні супутника астронавтів. Аналогічні плани і в американських науковців. До угоди з НАСА торік приєдналася й Україна. Кім Чен Ин закликав жителів Північної Кореї готуватися до важкого походу. Так завальовано в Україні називають великий голод 90-х років, який забрав сотні тисяч життів. Промову лідер КНДР виголосив на завершальному засіданні з'їзду партосередків. Керманич попередив партійних функціонерів, що похід для них буде ще важчим, щоб, бодай, трохи полегшити страждання народу, який десятиліттями йде за курсом партії. На думку аналітиків, така заява не віщує жителям КНДР нічого доброго і свідчить про цілковитий провал політичного курсу. Бразилія будує нову гігантську статую Христа, вищу, ніж культова скульптура в Ріо-де-Жанейро. Назвуть її «Христос-захисник». Завишки вона буде 43 метри. Статуя прикрашатиме краєвид міста Енкантадо на півдні країни. На горі облаштують оглядовий майданчик, а піднятися на нього можна буде вбудованим всередину ліфтом. Завершити спорудження планують до кінця року. Вартість робіт понад 350 тисяч доларів. Їх зібрали завдяки пожертвам вірян. У столиці з'явиться медіа-скульптура з пластикових відходів. Інсталяція «Київського кита» стане найбільшою в Україні. Подробиці дізнавався Кирило Воронко. Для виготовлення такої пляшки потрібна менше, ніж година. Розкладається вона до 1000 років. Саме через захист довкілля головним матеріалом для київського кита став перероблений пластик. Київський кит – це не лише мистецький об'єкт, зроблений з непотребу, а й перша інтерактивна скульптура, що відображатиме стан довкілля. Я вирішив створити проект на екологічну тематику, який пов'язаний, по-перше, зі станом повітря. Багато людей сортує сміття, багато людей залучається в екологічні проекти. І тому я вирішив, що, напевно, було б круто все це поєднати
у якусь таку одну історію. Для створення скульптури потрібно 1,5 тонни пластикових відходів. Тож волонтери щосуботи збирають сміття в різних районах Києва і сортують. Ми прибирали в Гусівському парку, прибирали на Совських ставках, прибирали в минулому тижні на Харківському біля озера Сонячне. І сьогодні це, по суті, четверта наша історія з виходом. А так були ще декілька виїздів, але ми фактично це була логістика. Ми забирали те, що там люди насортували. Сировину відправляють до Одеси, там її переплавляють і повертають до Києва, де, власне, і виготовлятимуть кита. Наша скульптура, вона робиться із залізних таких штук, залізного каркасу, вона просто облаштовується цим переробленим пластиком, і LED-підсвітка підсвічує кита всіми кольорами, якого є. Сенс у тому, що ти будеш приходити одного дня, тобто вся ця підсвітка, вона буде залежати від стану року, стану там місяця, і багатьох показників. Інтерактивне сяйво змінюватиметься не лише залежно від якості повітря в Києві, а й від кількості опадів, пори року, дати та навіть фази місяця, що пов'язано із рівнем припливів у всьому світі. Усі дані братимуть з офіційних метеоджерел. Якщо буде брудне середовище, це буде, напевно, більше такі червоні кольори, вона буде там переморгуватись так досить агресивно. Якщо все буде добре, вона буде там до більше зелених кольорів переходити. Основу конструкції зроблять із заліза, все решта – пластик, тож 12-метровий кит важитиме майже тонну. Де саме встановлять інсталяцію, автор поки що тримає в таємниці. Це поки що секрет, але взагалі у нас є підтверджена одна локація і десь декілька локацій у центрі міста, ми їх обговорюємо. Але, я думаю, в будь-якому разі десь до кінця травня вона вже буде стояти. Автор проєкту сподівається, що скульптура стане сучасним символом Києва та приверне увагу людей до екологічних проблем. Кирило Воронко, Сергій Дубінін, новини телеканал Інтер. Сьогодні Велика Британія послаблює карантин, зокрема, відкриють крамниці, спортзали та літні майданчики пабів. І для власників пивних закладів, і для звичайних британців це знаменна подія, адже посиденьки під келих пива – це частина місцевих традицій. Тож ресторатори ретельно готуються зустріти своїх завсідників. Зокрема, замовляють додаткові діжки пінного напою. Завітати до пабу після суворих обмежень пообіцяв навіть сам прем'єр. Ми замовили багато пива та запаслися наїдками. Лишилося все прибрати. Через перестановки такий безлад. Уся команда напоготові. Ми всі трохи нервуємо, але знову побачити всіх місцевих жителів – це буде просто чудово. У центрі Парижа актори влаштували перформанс просто в одному з модних бутиків. За вітриною магазину пара виконавців грала сцену у ванній. Жінка запитувала чоловіка, що він думає, а той давав або філософські, або кумедні відповіді. Глядачів зібралося кілька десятків. За словами організаторів, перформанс – це своєрідний протест проти карантину і водночас нагадування про те, що людям потрібне мистецтво, театр та емоції. Серед жителів Нью-Йорка набуває популярності незвичайне хобі – розведення бджіл. Вулики встановлюють у квітниках чи навіть просто на дахах. Тож отримують не лише мед, а й задоволення від спілкування з природою. Чи добре почуваються комахи в гамірному мегаполісі? Поцікавилася Оля Жудецька. У скверику на 72-й вулиці біля Централ-парку кипить жвава торгівля. Товар, як для найбільшого міста Сполучених Штатів, незвичайний. Бджолині рої. Дерев'яні коробки з 2,5 мільйонами комах привіз знаний тутешній пасічник, директор Асоціації бджолярів Нью-Йорка Ендрю Коте із 5-річним сином. Каже, бджоли відмінні, італійські, менш агресивні і значно продуктивніші за місцевих. У кожному боксі близько 12 тисяч бджіл. Вони продаються на вагу, як сир. За бджолами швидко шикується черга. Багато хто з покупців замовив рій заздалегідь. Так, на чверть дешевше, тоді як повна ціна – $205. А ще точно можеш бути впевнений, що таки отримаєш бджолину родину. Відколи мерія у 2010-му дозволила розводити цих комах у межах міста, пасічництво захопило нью-йорківців. Причин тому кілька. Складно виробляти мед без бджіл, тому люди зазвичай їх і купують. Це класне хобі і добра нагода бути ближчим до природи в мегаполісі. Працювати з бджолами весело. Це своєрідна терапія, ніби медитація. Вулики встановлюють будь-де – у садках, квітниках і просто на дахах хмарочосів. Бджолярі розповідають, навіть у міських умовах криваті трудівниці без проблем знаходять собі поживу. І, як не дивно, цілком добре почуваються у кам'яних джунглях.
У пошуках нектару кумахи здатні долати до 2 кілометрів у радіусі вулика. А користь, яку приносять запилюючи плодові та декоративні рослини, просто безцінна. Нам потрібні запилювачі. Третина того, що ми вживаємо, потребує запилення, зокрема фрукти та ягоди. Тому важливо, щоб у довкіллі бджіл було достатньо. І як не дивно, вони добре почуваються в місті, бо тут менше пестицидів. Біорізноманіття бджолам до смаку. Вони полюбляють різноманітне меню. Інтерес до приватного бджільництва у Сполучених Штатах упродовж останніх років стабільно зростав. Проте пандемія, замкнувши людей по домівках, спричинила справжній бум. Адже через зниження соціальної активності люди стали шукати розради у близьких до природи заняттях. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». На чверть скоротилося сільське населення в Україні за останні 20 років. Із мапи зникли близько 500 сіл. Ще стільки ж зосталося лише на папері. Люди там не живуть. Їдуть шукати навіть не кращої долі, а просто заробітку і нормального життя. В одному з таких сіл із лісовою назвою Мхи побували наші кореспонденти. Напівростала дорога, довкола непрохідний ліс. Це північ Чернігівщини. Тут нас зустрічає одна з 9 жителів – Надія Семенівна. Ой, уже нема відома, коли той автобус, він не ходить. А куди він буде ходити? Ну, правда, сельсовет, спасіба, як нас збереться. Хоч і 3 чоловіки. І він нам дає машину чи автобус, його щось таке. Безплатно. Сільрада і центр тутешнього життя містяться в Орликівці. Порівняно із селами довкола – це мегаполіс, 500 людей. Алла Протащук тут староста. Люди записуються на нашу машину, і от по потребі ми їздимо в Семенівку, возимо людей. А у нас була проблема з машиною, як пораставали дороги. Залило дороги, ми не змогли дати машину. У нас буквально пару тижнів. Люди були барановки відрізані. Нині дорога проїзна. Разом із пані Аллою ми вирушаємо в сусідню Баранівку. Тук-тук, є хто вдома? Єгорівна. Надія Єгорівна – одна зі старожилів, жінці 83. Діти поїхали, залишилася сама. Каже, пенсії вистачає, аби тільки болячки не дошкуляли. Рідної хати полишати не хоче. А що ж їхати? Тільки дом пристарілий, більш нікуди. А поки тупаю, не хочу нікуди. Не хочу. Хочу вдома. Ліс – єдиний годувальник для тутешніх сіл. Доки існує лісгосп, є хоч якась робота. Утім, незабаром його можуть передати в управління району, а це значить, надходжень у місцеві бюджети поменшає. Тож доля цих сіл – питання часу. Як до такого дійшло, місцеві мають різні версії. До 64-го року було лісничество. Потім в 64-му році образувався совхоз і пішло все на упад. От у цих селах, які вмирають, там не було хазяїна. Ізначально не було хазяїна, і тому так все так сталося. А був би от хазяїн, було б тут якась, хтось би залишився по-любому, якесь маленьке підприємство, таке якесь відкрили, там щось там, десь хтось заінтересували, дорога там якась склалася, там дитинка народилася. Порятунок багато в чому справа рук самих потопельників, переконані експерти. Вправні господарі, як кисень для сіл, що вимирають. Утім, без підтримки місцевої влади це ніщо. Всім нашим жителям потрібно більше об'єднуватися і думати про те, як змінювати ситуацію. Ну, як мінімум, не опускати руки, комунікувати з владою, обирати таку місцеву владу, які будуть комунікувати, залучати інвесторів на ці території. Потрібно стимулювати самозайнятість населення на селі, створити умови для розвитку бізнесу. І якщо ми протягом оцих 2-3 роки не звернемо на це увагу, то ця тенденція буде продовжуватися. Із Чернігівщини Анна Філь, Олексій Шматов і Володимир Самченко. Телеканал «Інтер». У Британії відбулася церемонія нагородження кінопремії «Бафта», однієї з найпрестижніших у світі. Номінанти виступили онлайн, а почали подію із вшанування пам'яті померлого Філіпа, принца Единбурзького. Головним тріумфатором стала стрічка «Земля кочівників». Це історія американців, які втратили домівки під час кризи 2008-го. Головну акторку Френсіс Макдорманд нагородили за найкращу жіночу роль. Ще одним переможцем став Ентоні Гопкінс. Він здобув статуетку за гру у фільмі «Батько».
Мені було легко грати старого, бо я і сам уже літнього віку. Крім того, я працював із найкращими сценаристами та акторами. Знаєте, я вже на тому етапі життя, коли думаю, чи вдасться ще колись попрацювати. Це жах для актора. Тому нагорода для мене справжня несподіванка. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка. До зустрічі завтра на Інтері.